Ще торік під час затвердження державного бюджету на 2018 рік уряд заклав курс валют у відповідності долар 30 гривень до кінця року. Про це Євген Капіну заявив в ефірі «П'ятого каналу». Національним банком відповідно було закладено відповідний курс 39,3 на в середньому по року, 30, як ви сказали, на кінець року. І ці показники ми використовуємо, оскільки основним регулятором є Національний банк. Але це не означає, що цей курс обов'язково повинен бути. Це значить, що ми на нього повинні формувати відповідні видатки державного бюджету для того, щоб ми просто-напросто їх могли забезпечити. Утім, ніхто не очікував, що валюта підскочить так швидко, та ще й суттєво знецінить гривню. Востаннє гривня була найдешевшою в лютому 2015 року. Тоді за 1 євро просили 34 гривні 4 копійки. Уже в цьому році національна валюта встановила новий антирекорд. За 1 євро давали 35 гривень 7 копійок. Економісти такий стрибок називають сезонним через три основні причини – закупівлю енергоносіїв та торговий баланс, коли валюти в країну надходить менше, ніж виходить. І що не менш важливо, Європейський банк заморозив 80 мільйонів за відсутність антикорупційних законів. Позитивним моментом залишається той факт, що на свята за кордону повернулися заробітчани, які привезли валюту. Заробітчани, наприклад, за прошлий рік в Україну принесли біля 8 мільярдів доларів. Ну, це є великий плюс. І враховуючи навіть це, торговий баланс у нас все одно від'ємний. Тобто нам потрібно максимально налагоджувати збут. Ті квоти аграріям, які ми даємо зерно, кукурузу, соняшники і так далі, наші аграрії за декілька днів всі квоти погашають. І, звичайно, такі валютні стрибки не могли не відзначитись на вартості товарів та послуг. Насамперед, мова про продукти харчування, які продавці імпортують. На ринку, пані Надія скаржиться, через це у порівнянні з минулим роком покупців суттєво поменшало. Та й ті, що є, купують менше. Мало, чесно, мало. Такої бори я дуже мало йде. Кота точка зовсім такої, от мандарини, то все остане, там багато йде. А так, все мало дуже йде. Якщо домашні товари не здорожчали, каже продавчиня, то закордонні мандарини та банани додали у ціні. Якщо до нового року ці фрукти коштували 38 гривень за кілограм, то вже зараз не менше 40. Ціни стабільні. Яка була цибуля до нового року, така і після нового року. Капуста теж. Одна запам'яла лише такі заграничні продукти. А всі такі наші, що домашні, то все на місці. Можуть додати у вартості також молочні продукти – яйця, сир, молоко. Натомість на місці залишилися ціни на м'ясні та ковбасні вироби, розповідає пані Тетяна. Принаймні, поки що. Зокрема, на курку тут ціну нижче 120 гривень ви не знайдете. Від можливості зростання цін лякається сама продавчиня. 120 кілограм, перепілки 220, ковбаса 250. У нас не мінялися. Вони і так великі. Це все залежить від життя. Закупка, яка буде, так і у нас буде. Корма дорожають, так і у нас буде дорожче. Зміну цінової політики продуктів харчування не міг не помітити і сам споживач. Люди кажуть, подорожчало все. Ще як росту, так як на дріжджах все це росте. Ну, всі харчові продукти, починаючи від картоплі, кінчаючи, я знаю, молоком, м'ясом, сметаною, всім на світі. Ну, все по чуть-чуть. Ой, ви знаєте, слідкувати за тим, тут голова буде боліти. З огляду на ситуацію, з великим сумнівом справдяться і закладені в бюджет 9% інфляції. Експерти кажуть, по факту ця цифра може бути вищою. Виходить трошки більше. Ну, я думаю, цей рік буде не винятком також. Але орієнтир в межах 9% – це є нормально. До середини лютого такі валютні стрибки ще протримаються. Коли в Україну почне надходити валюта, гривня зміцніє. Щоб подібні коливання не відчути на собі, економісти радять зберігати гроші у трьох валютах – гривнях, доларах та євро.